Зазвичай свято останнього дзвоника проходить весело і урочисто, однак в цьому році пандемія коронавірусу внесла свої корективи. У зв'язку з цим Міністерство освіти і науки рекомендувало не проводити масові заходи, зокрема й останні дзвоники. У Смілянській школі номер 7 знайшли альтернативу і створили віртуальне свято останнього дзвоника. Про завершення непростого навчального року традиційно сповістила директор навчального закладу. Вчителі та учні слова вдячності, побажання записали також на відео. Музичний супровід та шатний одяг учасників зробив відео більш урочистим. Пам'ять про події шкільного життя, які відбулися протягом навчального року, хоч і віртуальна, допомогла школярам поділитися власними досягненнями. І незважаючи ні на які перешкоди, останній шкільний дзвоник для випускників таки пролунав весело і урочисто. Для них він цьогоріч стане останнім. А ось для усіх інших школярів вже у вересні дзвінок пролунає знову і сповістить про початок нового навчального року.